Священники Православної церкви України з Тернопільщини, Львівщини та Чернігівщини тиждень молилися на Афоні. Воюю, бо не хочу залишати цю проблему своїм дітям. Тернополянин Євген Шамрай розповів свою історію. Щодня малює після школи. Олександр Боган з Тернополя відкрив свою першу виставку. Священнослужителі Православної церкви України відвідали гору Афон у Греції. З паломницькою поїздкою вони були в двох чоловічих монастирях – Пантократор і Ксенофонт. Зараз ми перебуваємо в Славетному монастирі, де писався томос для нашої помісної Православної церкви України. Делегація з Чернігівської, Тернопільської, Львівської областей підносять свої молитви в монастирі Ксенофонту, в храмі Георгія Побідоносця за мир України, за перемогу. Делегації зустрілися з настоятелем Ксенофонтського монастиря Олексієм. Він розповів, як монахи підтримують Україну. Кожного дня ми за вас молимося і ми є біля вас. Дуже хочемо, щоб на вашій батьківщині був мир. Батьківщина – це святе. Старі греки говорили дуже важливі слова. Ми рухаємося і боремося за Грецію і за наші домівки. І все, що ви робите, ви також робите на захист своєї батьківщини, на захист своїх домівок і сімей. Ми просимо, щоб Матір Божа захищала і оберігала воїнів, і хай світло Христове просвітить всіх тих, хто має можливість зупинити це. Наприкінці зустрічі ігумен Олексій підписав прапор 45-ї окремої артбригади ЗСУ, який настоятелю Свято-Троїцького духовного центру Тернополя отцю Миколаю Зінкевичу подарували військові. Дякуємо за підтримку, тому що неодноразово знаємо, що ви один з таких найпалкіших наших прихильників. І, звичайно, що ми розуміємо саму основну і важливу місію – це молитва, звичайно. Що, от, і ми дякуємо за ці молитви. Богдана Савицька, Іван Заєць, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополянин Євген Шамрай – військовий за спеціальністю. Розповідає, до повномасштабного вторгнення був підприємцем, організовував роботу фітнес-центру. У перший день повномасштабної війни вирішив захищати Україну. Зранку я проснувся, прочитав в новинах, що почалися ракетні обстріли України зі сторони Росії. От. І в 8 годині я був вже в військкоматі, тобто 24 числа. Мене відправили додому і десь в районі 5 години позвонили. І вже з 5 години 24 числа я був в військкоматі, тобто перших 3 дні я здійснював охорону. Євгена призначили командиром роти контрдиверсійної боротьби. Каже, після формування підрозділу приступили до бойового злагодження. Боротьба з диверсійними групами противника. Знаходячись в Тернополі, ми здійснювали контрдиверсійні заходи, тобто виїжджали в різноманітні локації, здійснювали розвідувально-пошукові дії по виявленню незаконних формувань. Під час знаходження в зоні бойових дій ми також здійснювали зачистки населених пунктів, перевіряли на наявність там противника і використовували роту як звичайну стрілецьку роту, в принципі. Тримали оборону, займали позиції. З серпня підрозділ Євгена виконував бойові завдання на сході України. Чоловік розповідає, яким був перший бойовий вихід. Ми заходили на позицію і нас виявили, наш захід, і по нам почався артилерійський вогонь. От. Ну, в принципі, таких хвилювань сильних не було. Так, як командир підрозділу, я переживав за те, щоб особовий склад, мої підлеглі не постраждали. В принципі, я докладав зусиль для того, щоб всі були в укриттях і всі були захищені. Найважче на війні втрачати побратимів, каже Євген. Ми воюємо за свою землю, за свою сім'ю, за свою батьківщину. То, що вони там накачані якоюсь пропагандою, ну, це, в принципі, я думаю, що вони більше за страх
воюють. І в них принцип в армії, на перший план виходить виконання бойового завдання. У нас перше – це збереження людського життя. У жовтні Євген отримав поранення, натрапив на протипіхотну міну. Розповідає, до польового госпіталя його доправили товариші. Після поранення, буквально через годину, я вже знаходився в польовому госпіталі, де мені надавалася медична допомога. До медичну допомогу я надавав сам собі, потім мої товариші, які мене вже евакуйовували безпосередньо з поля бою. Чоловік третій місяць проходить реабілітацію. Каже, планує повертатися на службу і продовжити боротьбу за перемогу. Я ще мушу повоювати, тому що ми не доробили. Треба довести цю справу до кінця. Я, як батько трьох дітей, не хочу взагалі, щоб мої діти цієї теми торкалися. Не хочу їм лишати цю проблему. У мене діти неповнолітні, я, в принципі, можу і не воювати. Але це мій свідомий вибір. Як то кажуть, хто, якщо не ми? Ворог прийшов до нас, до мене додому. Що нам, їхати на заробітки, ховатись, чи, я не знаю, що робити. Ми мусимо відстояти це. Я вважаю, що зараз формується якраз і суспільство наше, і держава Україна формується. За виконання бойових завдань Євген отримав 6 нагород, а також військове звання капітана. Людмила Подькалець, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. На рахунок протезування є особа, яка співпрацює з американською фірмою, і які готові наразі по 4 особи брати під свою опіку, вести їх в Штати, і там вже відбувається це протезування абсолютно безкоштовно. Тернополянки допомагають пораненим українським захисникам, які перебувають в міських лікарнях. Серед волонтерок – сестра військового Назара Гушпета Раїса. Захисники, вони вже опиняються самі на один своїм болем. І дуже добре, коли захисник поранений має сильний тил, підтримку друзів, сім'ю, родичів, які допомагають йому саме в адаптації, в реабілітації, в оздоровленні. Але не всі мають таку можливість, тому що багато захисників, які з окупованих територій, які не мають рідних, які не мають сім'ю, або залишилися при певних умовах самі і складних життєвих обставинах, які потребують допомоги. Раїса Коляда почала волонтерити у перші дні повномасштабного вторгнення. Спочатку жінка готувала допомогу для підрозділу, в якому воює її брат. Нині вона разом з подругами відвідує військових у тернопільських лікарнях. Кожна, напевно, з нас має свій профіль, який там більше вона займається. Одні там транспортуванням допомагають, одні з юридичною допомогою, з документами. І такі, хтось по запитах закриває, хтось там воду, хтось там якісь солодощі пече, хтось привозить одяг, хтось привозить якісь засоби особистої гігієни. Тобто якась кожна з нас має якийсь свій напрямок, який закриває. Долучилася до групи волонтерів і тернополянка Руслана Мельник. Жінка каже, на початку повномасштабного вторгнення планувала йти воювати, але вирішила залишитися. Розповідає, зайнялася відновленням втрачених документів для військових. Перший раз я попала в лікарню 1 січня, ми з подругою, вона мене попросила, щоб я допомогла їй завести деякі продукти. І я зайшла в лікарню і перше, що в мене було, мені здавалося, що я хоч медик, але якщо я зайду, я буду плакати. Запитів дуже багато, але я особисто на себе беру відповідальність за відновлення документів. Тобто у хлопців є проблеми з паспортами, тому що вони або втрачені, або вони в дуже поганому стані, оскільки там, де змогли намокнути, буде бути закровавленими, тому ці документи треба відновлювати. Надія Левицька волонтерить з 2014 року. Під час повномасштабної війни жінка долучилася до волонтерської групи, яка опікується пораненими бійцями. Це запити матеріально-технічного характеру, запити щодо відновлення документів, запити щодо дрібних якихось таких послуг. Тобто, уявімо собі картину, це заклад в місті Тернополі, де перебуває, припустимо, боєць іншого регіону. Візьмемо, наприклад, Полтавщину. Так? Він не знає, куди звернутися для відновлення паспорта України, паспорта закордонного, який був втрачений, можливо, для відновлення
банківської картки. Допомога захисникам, які проходять зараз реабілітацію, чи це ваші друзі, чи це ваші знайомі, де б ви не знаходилися, чи в Тернополі, чи за межами якогось іншого міста, чи за межами країни. Це інвестиція в наше майбутнє, в здорове суспільство, в здорову націю, де люди допомагають один одному. Волонтерки також організовують дозвілля для поранених військових і допомагають їм з поверненням додому. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У нас традиція є зустрічати гостей хлібом, сіллю. На душі радісно і тепло, бо ви, шановні, завітали у наш шкільний музей хліба. Так зустрічають відвідувачів у Гуштинському музеї хліба. Музей створили у 1991 році у місцевій школі. Тут є 8 експозицій, присвячених історії хлібопекарської справи. Колекцію періодично поповнюють новими експонатами – буханцями, які випікають місцеві майстрині. Рецептами, кажуть, не діляться. Ініціаторка створення музею хліба та його керівниця – місцева жителька Ганна Варига. Років 4 цьому керую. Це ми пекли в Київ на всеукраїнський фестиваль «Українська паляниця». Найстаріший експонат – весільний коровай, який зберігають у музеї впродовж 8 років. От такі коров'ї випікає наша майстриня Ольга Лукаш. А цій випічці – 5 років. Це паскальні ягнятка. Є двоє маленьких ягняток і великі ягнятки. У нас є формочки спеціальні для випікання. На Великодні свята випікають. Тісто повинно бути прісне. Всього у музеї є приблизно 20 різновидів хліба, розповідає Ганна Варига. Це калачі, житній та житньопшеничний хліб, буханці з маком та кунжутом, плетенки, а також паски та здоба. Аби все це довго зберігалося, у музеї підтримують постійну температуру – плюс 18 градусів, розповідає Ганна Варига. Також важливо, щоб борошно, з якого випікають хліб для музею, було якісним. У Гуштині місцеві жителі здавна займалися хліборобством, каже керівниця музею. Вона показує, які для цього використовували знаряддя праці. Бачите, борона така, це рала, це речі, які використовувалися для випікання хліба. Місили тісто, сіяли муку, місили тісто і так підкисали тут. Це жорна, малі і великі. На цих жорнах колись люди мололи зерно. У школі діє гурток музеєзнавства, де учні навчаються музейної справи. Ми багато тут працюємо, ну, їздимо так більшості на конкурсі, проводимо там онлайн-екскурсії. Ну, мені дуже подобається, бо тому що це, по-перше, це цікаво, це наша історія. Школярі збирають старовинні знаряддя праці, записують спогади старожилів про хлібопекарську справу у селі, каже директорка школи Тетяна Лань. Чому дітей наших праці хліборобської хоча б так частково, і вони бачать це на експонатах нашого музею. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Першу персональну виставку в художньому музеї сьогодні презентував юний тернопільський художник Олександр Баган. Йому 10, навчається в 4 класі і кожного дня малює. Мені просто це приносить задоволення. Сьогодні на виставці представили 63 його роботи, серед яких пейзажі, натюрморти, портрети. Його мама Тетяна Баган каже, це не всі його роботи. Все на свій погляд, на речі, на більшість речей, і малює він також по-своєму. І також він кожний малюнок він вкладає душу. Олександр навчається в тернопільській школі імені Михайла Бойчука. Його вчитель – заслужений художник України Микола Дмітрух. Я помітив у Сашка талант, на жаль, не відразу, а помітив десь за рік після навчання. У нього дуже фантазія розвинута, йому не потрібно шукати ідеї в інтернеті, він ідеї народжує сам. Він є унікальним і неподібним на всіх решта дітей. Сам Сашко каже, малює після школи, на одну роботу витрачає від 1 до 4 днів. Найбільше любить писати картини про Україну. Серед малюнків школяра багато на тему війни. Його дядько зараз воює і хлопець каже, мріє, щоб Україна якомога швидше перемогла. Там пише, боритися, поборете. Ну, я цей малюнок намалював заради перемоги, заради того, щоб війна скоріше закінчилась. Виставка Олександра Багана в художньому музеї триватиме 2 тижні. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ви
дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.